Сесія міськради на порядку денному. Близько 80 питань. Ще на початку засідання міський голова Володимир Буряк окремо зупинився на тарифах за теплопостачання, запевнив. До кінця опалювального сезону для запоріжців ціни не зміняться. Навіть для мешканців будинків ОСББ, що мали прямі договори з концерном міській тепломережі. Прийнято рішення про те, що виконавчий комітет Запорізької міської ради до цих будинків також застосує понижуючий коефіцієнт. Таке рішення буде мною підписано виконавчим комітетом Запорізької ради, щоб всі жителі, які проживають в житловому фонді, для всіх був одинаковий тариф до закінчення опалювального сезону. А вже на березневу сесію ми це просто затвердимо, якщо ви не будете проти цього. Депутати підтримали перерозподіл коштів. З КП «Міжнародний аеропорт Запоріжжя» зняли 4,5 мільйона гривень. Ці гроші мали піти на переоснащення радіотехнічних засобів навігації. Натомість підприємство «Запоріжжяелектротранс» отримало додаткові 5 мільйонів гривень. Їх витратять на капітальний ремонт трамваїв та облаштування кількох автобусів системами кондиціонування. Крім того, рішенням сесії розширили перелік послуг, що надаються в геріатричному стаціонарі. Деяким людям потрібна так звана соціальна така підтримка. Це не люди, які потребують якогось лікування, а там, наприклад, після інсульта чи інших якихось там проблем, які були, вони просто хочуть якогось догляду. Це такий уход за цими людьми на базі цього геріатричного стаціонару, який існує в місті Запоріжжя. Також депутати схвалили виділення коштів із бюджету міста для людей, що мають потребу в гемодіалізі. Ще одне важливе питання стосувалося розвитку спорту. Вже наступного року в центрі Запоріжжя на вулиці 12 квітня має з'явитись сучасний спортивний комплекс. Є домовленість із Міністерством спорту. І ми розпочнемо в цьому році, десь наприкінці, тому що нам потрібно пройти деякі процедури. При співфінансуванні десь 90% на 10% з міського бюджету ми повинні за кінець цього року, 21-го, і наступного, 22-го року, збудувати критий манеж, будемо так казати, для ігрових видів спорту. Я вважаю, це дуже така велика подія буде.